Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Село та Савр». Сьогодні у нас піде розмова про лампу-мухобойку, яку ми колись купили. Ну, як колись? 2 тижні приблизно назад. Ми знімали тоді відео, як лампа працює. Там казали в коментарях, що не вішай, бо сара згорить. Я сказав, що сара не згорів, все нормально, вся лампа працює, і все було, типу, нормально. Але чому вимушено ми зараз записуємо це знову відео по поводу цієї лампи? Справа в тому, що, як то кажуть, недовго музика і грала. Лампа пропрацювала буквально 2 дні, 3 дні пропрацювала, і потім почались у ній перебої. Почалося з того, що почали лампи по черзі моргати. То одна, то друга, то знову починає горіти нормально, тоді знову моргає. Але мух била, тому що принцип тої лампи такий. Там, значить, горять оці 2 лампи, синім, таким фіолетовим чи яким кольором. Це лампи, якби приманка для мух, для комарів. Мухи летять на світло, а всередині там стоїть така, ну, якби решітка металева, вона теж під напругою. І муха, коли залітає, типа, на світло лампи, попадає на ту решітку, і та решітка током її, ну, якби спалює, вбиває. І вона тоді сипеться туди на дно. І, значить, буквально через 3 дні ми замітили те, що лампи неповноцінно горять, а моргають, і мухи вже спокійно перелітають сквозь цю лампу, лазять по тій решітці, яка повинна їх була бити, розумієте? Ну, решітка вийшла з ладу. Телефонуємо ми до продавця цього, якого ми купили в інтернет-магазині, і так пояснюємо ситуацію, що лампа не працює. Продавець погодився одразу поміняти. Ми спакували, нічого не трогали, нічого не розбирали, просто витерли, одмухо цей обдули, спакували і одіслали. Десь через днів 5-7 приходить назад нам нова лампа. Типа, ми ж питаємо у нього, а що ж було з тою лампою? Він каже, та не знаємо, типа, ми дали її, віддали в сервіс, сервіс ще нам не відповів, що, можливо, там з якимось блоком, там ще з чимось, ну, що виробляє цю електрику на цю решітку. Ну, так нам точно ніхто не дав відповідь, що було іменно з тою лампою. Нам прислали другу, нову взамін. Ну, нову, то й нову, ми зраділи, все нормально, лампу знову ж таки повісили. Повісили цю нову лампу, і що ви думаєте? Знову ж таки, через 3 дні лампа виходить із ладу. Починаються ті ж самі проблеми. Починає знову моргати. Моргати лампа, і вже не тільки просто починає моргати синім таким кольором, а навіть одна лампа з одної частини вже таким, якби, жовтим кольором починає світитися. Але силовий прибор, який б'є мух, ще працює. Але розумієте, це ж теж, ну, неправильно. Ну, не повинна вона так працювати. Вона повинна працювати чітко і нормально. Якби лампи горять, той прибор працює, та решітка, мух убиває. І оце, що вона починає знову моргати, це ж теж до пори до часу, розумієте? Зараз вона моргає так, а потім вона зовсім перестане моргати або ще щось. Ну і що? Дзвонимо ми знову ж таки до цього продавця. Можемо зараз прямо підійти і побачити, що тут робиться з цією лампою. Ось зараз, наглядно. Якщо ви звернете увагу, дивіться. Бачите, вона постійно моргає, а нижня лампа, та навіть не тільки нижня, а й верхня, я так дивлюся, замічаю, що або то отблиск, ну, коротше, бачите, таким жовтим кольором, ну, збоку вона вже світиться. Ну, по-перше, це неправильно, що вона так робить, по-друге, неправильно, що вона вже наполовину, майже там до половинки доходить з лівої сторони жовтим світить, але силовий отой прибор, що мух б'є, ще чую, що мухи, якби, як попадають, тріскаються і падають. Ну, але це ж теж, розумієте, поки працює, а тут завтра перестане працювати, або замкне, як ви кажете, сарай згорить там, чи ще щось буде. Вона не повинна так працювати. Тим більше, що будь-який електроприбор, якщо він, ну, нормальний і справний, він повинен працювати, ну, я не знаю, якась гарантія ж повинна бути на нього. Справа в тому, що тут на цей товар ніхто ніякої гарантії не дає. Ну, хоча би там, ну, я сказав би так для себе. Місяць, якби вона пропрацювала ідеально, ніяких би претензій до цього продавця не було. Але справа в тому, що вона навіть місяця не працює. Вона працює всього-навсього 3 дні і все. Телефонуємо ми знову ж до цього продавця, в якому ми купували цю лампу, і розказуємо ситуацію.
Він нам зразу починає казати, та це там щось із лампами, десь там щось контакти одійшли, ви можете там відкрутити кришечку, пошевелити, і воно все запрацює. Ми йому зразу сказали, що ми лізти туди не будемо, так як якщо ми туди поліземо, це буде вже механічне наше втручання, і ніякої, як так сказати, ну, про заміну цієї лампи або про повернення коштів, тоді точно мова б не йшла. Ми йому кажемо, що ми не будемо цього робити, тому що електроприбор повинен працювати. А ви розумієте, у вас такий, виходить, електроприбор, що ви вже другий нам присилаєте, і ситуація та сама. І він тоді нам починає знову казати, що, мол, кошти, бо ми сказали, що типа, ми давайте зробимо так, ми вам відійшлємо цю лампу, а ви нам повернете кошти, і ми на цьому якби забудемо одне про одне. І ніхто нічого нікому казати не буде. Але він сказав, що кошти він зможе повернути тільки тоді, якщо цей би товар не був в експлуатації. А як може бути товар куплений, не включений, типа я купив, привіз додому і знову зразу повертаю? Це я розумію, товар не був в експлуатації. А якщо я його включив у розетку, він ось так в мене сталося з ним, це ж вже він був в експлуатації. Тобто за такий товар цей продавець вже повертати кошти не хоче. Розумієте? І виходить, він тоді починає мені розказувати. Та ви все-таки там проблеми ніякої немає, там проблема десь контакта ним цей пошевелить, там прокрутить і все буде нормально. Ну що, бачимо, що гроші він все одно нам не вертає, не хоче не повертати, не хоче не знову ж таке на другу лампу, ну нічого не хоче. Він типа каже, це проблеми взагалі у вас, ну якби з електрикою. І каже, я не бачу у вас у сараї, значить, стабілізатора, який буде вирівнювати напругу там до цієї лампи. Розумієте? Я не впевнений, що стабілізатор у кожного у дворі може бути. Більшість користувачів електроенергії, які проживають в Україні, не мають стабілізаторів. І до цього часу ми його не мали, ніякого стабілізатора. І блекаути були, і перепади світла були, і напруга була низька. У мене в хаті, наприклад, там стоять декілька холодильників, да, телевізор, там мікрохвильовка, чайник, там бойлер, насосна станція. Ну все як має бути, все як у кожного майже є. І все працювало. І при критичних условіях, коли були ті блекаути, коли клацали з тим світлом, нічого не згоріло. Все нормально. А тут, понімаєш, якась лампа, і їй треба стабілізатор. Якщо навіть так, то чому ви зразу не сказали, що купуючи таку лампу, обов'язково треба до неї поставити стабілізатор, щоб вона працювала. Ви цього не сказали. Ви просто продали і все. То, що є покупець, хоче купити, ви продаєте цю лампу і на тому край. А тепер ви розказуєте, що треба стабілізатор. Але я ж говорю, що ні один із електроприборів у мене у дворі не згорів. А лампа ваша вже друга, виходить, виходить із ладу. То що це виходить за електроприбор такий неякісний, що другий приходить, і з другим та сама історія, розумієте? Упаковка, воно є, все є, ну то ви самі по відео можете побачити, коли ми це все купували, що все воно свіженьке, не то, що там я купив і вже там через місяць хоча б розказую, а буквально зразу. І ще продавець сказав, що, а ви розумієте, що це такий прибор, що, наприклад, ви включили його, і через годину він може лампа і вже згоріти. І що тоді? Так, а що це за тоді за прибор, що через годину лампа вже горить, розумієте? Прибор повинен працювати, якийсь термін определений, якась гарантія. А тут, виходить, гарантії ніякої взагалі немає. Тому вихід такий, наприклад, більш всього, що отакі товари купувати в інтернет-магазині, ну, я не буду. Я не знаю, як ви. Я не рекомендую вам купувати чи не купувати, ви це подумайте самі. Але я купувати більше таке не буду, тому що не можна, допустимо, такого взяти, принести, наприклад, у магазин з чеком, який би ти взяв там у магазині, і пред'явити якусь претензію, що ось так і так воно не працює. Або тобі його зразу знову міняють, і якщо раз поміняли таке ж саме, і знову ж така ж сама історія, я просто попросив би просто повернути гроші. Продавець відмовлявся повертати кошти. Ну що, думаю, відмовився, то відмовився. Думаю, поліземо ми все-таки вчора ввечері, розкрутимо ту кришечку, як він казав, що це проблеми, можливо, в лампах, там контактів немає. Так, да, ми розкрутили бокову оту панельку чорну, зняли, витягли, там акуратненько лампа витягується.
Подивився на контакти. Контакти чистенькі, біленькі, не окислені, взагалі нічого. Ми поставили, ну так я їх протер чуть-чуть, так це знаєте, поставили на місце, скрутили все, повісили. Результат той самий. Тобто тут проблема не в лампах. Можливо, це вже і лампи і вийшли з ладу, да. Але вийшли вони не від того, що там контакту не було, а від того, що там десь якась причина в якомусь, ну, можливо, реле. Я сам не електрик, я не знаю. Але десь там є якась причина, чому оце таке робиться. Хотілося б, звичайно, щоб от, був такий електричний прибор, який би міг бити у приміщенні сарая мух, комарів, мошкару. Але, як то кажуть, не судьба. Будемо, значить, виходити з цієї ситуації по убою, так сказати, мух другим якимсь прибором. Або у другого продавця будемо шукати. Або будемо не електричним методом, а там, наприклад, липучки є, продаються маленькі, є здорові лєнти липучі. Ну, я не знаю, будемо щось придумовувати. Але сам факт, що оця ось мухобойка електрична, ну, вона не діє. Не діє взагалі. Тому дивіться самі. От, і чи правий я в цьому, що от записав таке відео, чи ні, я не знаю. Скажімо так, для себе я зробив вивід, от такий, як вже я повторюся, купувати я таке не буду. Але, можливо, це таке співпадіння, як то кажуть, що друга підряд і прийшла і така ж сама, розумієте? Можливо, вони й хороші, ці лампи. Ну, нам з ними, як то кажуть, не повезло. Нам вдалося домовитися з власником цієї лампи, з тим продавцем, що нам її продав. Ми повернули йому лампу, він повернув нам за неї частково кошти. На цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі «Село та Сало». Підписуйтесь, ставте лайки, всім гарного дня, до побачення!